Сьогодні на Сумщині згадують десантника Максима Савченка. 7 років тому на той час старший лейтенант загинув у боях поблизу міста Лисичанськ Луганської області. На Алеї Слави у Сумах зібрались рідні та побратими Максима. Роман Харченко був механіком-водієм БТР 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Перший раз з Максимом ми пересіклись під Слав'янськом. Перший раз з Максимом ми перетнулися під Слав'янськом в районі села Більбасівка на блокпосту. Потім вже під взяттям Лисичанської нафтоперекачки безпосередньо в день загибелі. Тоді були дуже жорсткі бої за взяття висоти. Загинуло тоді наших 5-2 і близько 43. Кругом поранені, трупи, стрільба, вибухи. Дуже важко це згадувати, хочеться скоріше забути. Але не хлопців, які там полягли. Ну, не ребят, які там лягли. Я був на тому місці, де загинув Максим. Взагалі там вижити практично неможливо було. Це була організована засідка. На жаль, наша розвідка упустила це, на жаль. Хлопці в'їхали, будемо так казати, прямо в засідку. Зав'язався зустрічний бій, а це сам Макс пішов першим. На жаль, не зі своєю штурмовою групою. Бійці не обстріляні, але молодці. Ну, в цей день 95-та бригада зазнала найбільших втрат за всю історію існування. Вони загинули за нас, за кожного українця, за кожну ту людину, яка може навіть по цей час не розуміє або не хоче розуміти, що в Україні йде війна. Після закінчення школи Максим Савченко вступив до Львівського інституту сухопутних військ. Служив у десанті. З початком війни брав участь у боях за висоту Карачун, Краматорськ, Слов'янськ, Червоний Лиман. Йому назавжди лишилося 25. За 4 місяці по смерті в Максима народилась донечка Аріна. Посмертно він нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Удостоєний звання Народний герой України та почесний громадянин міста Суми.